Один з об'єктів – це Дубровицький район, село Вілюнь. Ми там нещодавно були і побачили, що ті роботи, які ми мали закінчувати в наступному році, є великий зміст в тому, щоб зробити це вже сьогодні. Майже 1 мільйон гривень з цих коштів піде саме на завершення цього блоку робіт, що дасть можливість вирішити питання з харчуванням, дасть можливість вирішити питання з запаленням і нарешті будуть туалети в цій школі всередині приміщення.